Перш за все, треба оцінити крону, рівень її загущення, характер розміщення гілок. В ідеальної округлої крони слід знати, що гілки повинні розміщуватись в радіальному напрямку більш-менш з рівномірними кутами розходження. Тобто скелетна гілка одна, наступна. Їх повинно десь в радіальному напрямку бути до 4-5 в такому віці. І кути розходження між гілками повинні бути десь більш-менш рівномірні. Але це в ідеалі. А в ідеалі нічого не буває. Тому ми постараємося, підійшовши до такого дерева, перш за все прорядити крону варто, виділити основні гілки, які ми залишимо. А потім будемо працювати із гілками, з цими гілками в дальнішому шляхом їх обрізування відповідного. І в дальнішому треба буде виділити по довжині стовбура теж гілки наступних ярусів. Чи це буде ярусне розміщення, чи без'ярусне. Ми зараз по ходу обрізки. З цим визначимося. Але роботу варто виконувати послідовно. Не варто кидатись, тобто із гілки одної там в нижньому ярусі, а потім переходити десь на стовбур. Цього не варто робити. Обрізка повинна виконуватись системно. Тобто починаємо з прорідження, а потім приступаємо до конкретної гілки, яку ми залишили в нижньому ярусі і в послідуючому на стовбурі. Ось одна з гілок нижнього ярусу. Ми її залишаємо. Так. Тепер дивимося в бік цю сторону. На цій, так, я зупинюсь ще на гілці. На гілці другого ярусу можуть бути гілки другого порядку. Ось перша з них, яка відходить на певній відстані від стовбура по довжині цієї гілці і йде в цю сторону. Над нею знаходиться гілка, така півскелетного типу. От яка, звичайно, доступ світла сюди закриває, і в дальнішому тут будуть проблеми із закладкою і з ростом. Тому я викидаю цю гілку на якесь утворення, або можна зрізати на кільце. Ну, я зробив кращий варіант, вважаю, що не наношу удар на стовбурі, а викидаю, залишаючи такий шип. Мета. Після такої обрізки утворюються річні прирости, і ми з них сформуємо просто обростаючу деревину, яка дасть нам, буде давати нам плоди, і періодично будемо цю деревину міняти. Тепер переходимо до цієї гілки. Ось вектор її, пагін подовження, там воно закінчується. Гілка другого порядку на цій гілці, основні скелетні, ну, вона виходить трошки в бік. Ну, в принципі, далековато від стовбура, якби у нас 50 см було б краще. Але що маємо, то маємо. Я її залишаю. А ця нижня півскелетна, яка знаходиться під основною, кут відходження ми бачимо, що тут від стовбура достатньо розлогий. Нормальний кут відходження. От. Ось продовження гілки, а цю нижню, яка буде розміщена невигідному для неї положенні, я викидаю. Іду далі по радіусу крони. Дивимося. В бік ряду ось іде ця гілка. Добре. На ній є гілка другого порядку, надто близько, але вона ось заповнює тут простір. Я на неї залишаю її. Цю залишаю, а водночас ось трошки гострий кут. Навіть трошки вертикально вона на основній іде. Я викину її. З цією ми справимося сікатором, можливо. Тоді побачимо, що далі робити будемо. Тут теж. Іду в цю сторону. Ну, вільний простір є, все нормально, хай буде. Тут, що ми бачимо, значить, ми виділили. Є ось ця гілка, є ця і ось оця. Другого порядку, яка розміщена на основі, яка пішла в ряд, вона заповнює саме цю частину.
І тут ми бачимо, що є якесь загущення, все-таки загущення. І ці гілки варто розмістити якось раціональніше. Тобто, щоб кути розходження були між цею і цею, і ось оцею, якісь більш рівномірніші. А ось оця сама нижня, вона зближено розміщується по відношенню ось до цієї гілки скелетної. От, мабуть, виникає питання, що робити. Якщо залишити цю зближене розміщення, але вона в зоні штамбу непогано розміщується. Тут я дивлюсь. Я вважаю, що краще залишити оцю кути розходження між гілками оцією і ось цією, оцією і ось цією, вони більш-менш рівномірні. А тут попадає в зону якраз впливу цих трьох гілок, тому я викидаю одну. І на штамбі удаляю деякі утворення, тут потім я сучкорізом зроблю. От ми виділили гілки в нижньому ярусі. Тепер далі дивимося по стовбуру звідси. Тяжко, бачите, підібратись, навіть крона трошки запущена. От. Є ось така півскелетного плану гілка. Накладається, вона надто близько і надто міцна. Є проблема. Я теж її викидаю, але на якесь утворення. Не наношу удар на стовбурі. От. Зупинились ми поки що на оцих виділених гілках. Тобто зараз основні скелетні. Одна, друга, третя, четверта, їх буде десь п'ять. Враховуючи п'ять, з досить міцною півскелетною другого порядку гілка, яка пішла від однієї скелетних гілок. Дотримуюся принципу підпорядкування гілок кроні. Тобто, по довжині цієї гілки можуть бути півскелетні другого порядку. Ось одна з них. Вона перша десь від стовбура відходить, на відстані достатньо невеликій, там десь сантиметрів 20. Я її залишаю. Вона основна в нас добре розвинена, ця тонша. Наступної півскелетної тут немає другого порядку, тут будуть обростаючі гілки з цієї сторони. Я починаю з кінця різати. Значить, пагін подовження скелетної гілки обмежуємо на якесь утворення в горизонтальній площині. Тепер принцип підпорядкування витримуємо. Помірні залишаємо, щоб не конкурувало з пагоном подовження. Припідняті обмежую десь на утворення на бічну бруньку. Так, надто вертикальні. Почну звідси. З такої явно проблемнішої. Так, ця ще помірна, залишу. Ось гілка другого порядку. Далі по довжині. Я її відвожу в сторону від вектора довжини основної, ось на цю. І прикорочую на зовнішню бруньку, щоб визивати сюди галуження. Так, тут обростаюча була, я її викидаю. Вона прикорочена і під гострим кутом. Прорідження робимо таким чином. Тепер вертикальні помірні отакі залишаємо. Тут утворення плодове, кільчатки. Обростаюча гілочка звідси, з цієї сторони, трошки припіднімає її на прутик. Буде якийсь урожай в цій частині, і тут квіткова брунька теж. Річні прирости, ось бачите, було минулого року закорочення, і ми утворились там по кілька міцних приростів. Я роблю проріження цих сильних утворень в цій частині. Так. Обростаючі гілки ось такого плану, ось бачите, кільчатки, я прикорочую десь на третину, навантаження таким чином регулюю, для того, щоб отримати якісніші плоди в цій частині. Ось тут вертикальний, один з них я викину, двохрічну частину вертикальну, а тут прикорочу на прутик. Хай відплодоносить, на той рік ми її викинемо просто. Далі, ось у цій частині. Теж прикорочую на третину
на якусь кільчатку. Це обростаючі двохрічні гілочки, які дадуть нам урожай. Вони будуть періодично мінятись з часом. Тепер гілка другого порядку. Її треба підпорядкувати до основної. Ну, бажано надати їй горизонтальніше положення. Подивимося, яким чином. Відвести можна ось на оцю нижню. Отак я вже радикально зроблю. І відведу ще на більш приріст, який горизонтальніше розміщений. Все, залишаю. Тут є частина прутиків, частина плодух і кільчаток, які дадуть плоди. Ну і водночас будуть утворення, якісь, яких ми будемо з роками потім теж формувати більш-менш, розміщувати їх в горизонтальній площині. Все, з цією гілкою я закінчив. Тепер перейдемо до цього. Я почну з кінця, так само. Десь приблизно в одній площині обмежуємо їх, порівняно орієнтуюсь на першу гілку. Десь ось напрям задаю її, горизонтальну площину, убираю вертикальні і конкуренти пагноподовження скелетної гілки. Так, двохрічна частина із кільчатками. Укорочую на третину, таким чином регулюю навантаження. Ось тут буде квітування і плодоношення. Тепер далі. Гілки старайтеся обростаючі гілки розміщити в горизонтальній площині. От, переважно. Але є моменти, ну ось звисає вона вроді під гілкою, я залишу цю, а ось цю викину, вона трошки буде затінена, очевидно, тому я її викинув. Ось тут відвожу, послаблюю на горизонтальне якесь утворення, є плодухи, які дадуть урожай, по товщині ця гілка нас влаштовує, вона не сильна, от, відплодоносить, потім викинемо. Тут ось в горизонтальній площині іде помірна, є якісь утворення, я її залишаю. Дещо припіднята, викидаю. От, і вертикалки сильніші викидаємо. Так. Тепер другого порядку гілка, ось, яка розміщена, її треба теж підпорядкувати до основної. Правда, далеко вона, ну, враховуємо, що це на приватній ділянці тут не буде міжрядя, звичайно, то я орієнтуюсь зараз так. Але це промисловий сад, от, тому зроблю так, як не для наших умов, а для умов приватного сектора. Я збільшую кути розходження між напрямком основної і гілки другого порядку. Ось сюди її відвожу. Водночас певна кількість обростаючих на ній теж залишається. Переважно помірні по товщині, сильніші удаляю, видаляю на зовнішню бруньку для того, щоб формувати в дальнішому теж плодові річні прирости, а згодом і гілочки, на яких будуть формуватись плодові утворення. Тут обмежую теж відносно сильно сучочок для того, щоб визвати ріст і формувати плодову деревину. Убрав вертикальніше, але тут залишу. Вона помірна, дасть урожай, потім викинемо. Росту сильно тут не буде. Ви бачите, вона помірна по товщині і є кільчатки, які забезпечать нам урожай. Ну, стосовно цієї самої нижньої гілки, вона, мабуть, тут лишня. От, будуть певні незручності. Я потім її викину. Зараз я не буду на ній зупинятися, обріжу в кінці. Тепер переходжу до наступної, ось, оцієї гілки, так. Подовження її виділяємо, вона йде в крону сусіднього дерева. До речі, не варто лякатись, якщо ви посадивши дерева і бачите, що крони їхні десь змикаються. Це нормальне явище. Якщо обрізка виконана правильно, не буде ніяких проблем. Переплетіння гілок не перешкоджатиме нормальному освітленню, якщо це дерево буде обрізане нормально і наступне. Проблем тут ніяких не буде. Просто буде такий ажурний тип плодової стіни, який забезпечить вам все необхідне для того, щоб ви отримали плоди високої якості і кількості. Так.
подовження скелетної гілки обмежили, а далі підпорядковуємо обростаючі гілки. Ось оця. Прикорочуємо на певну кількість кільчаток. Вертикальні викидаємо. От. Ну, тут теж бажано викинути, тому що буде густовато. Сильна гілка. Її вже давно треба викинути. Я її обмежую на сучок. Спляча брунька ось знизу. І ми забезпечимо утворення річних приростів, більш-менш розміщених в горизонтальній площині. От, я думаю, що... Так. Ну, тут ось одна кільчатка є, хай воно відплодоносить. Тому що, на жаль, при такому загущенні тут сформувалось мало плодової деревини. От, побачимо, з часом закінчимо обрізку, а потім ще раз вернемося до цього дерева. Тут я теж сильну частину убираю. От, річні, вертикальніші, сильніші убираю, а помірні в цій частині залишаю. Не варто їх викидати, це листова поверхня. Помірні по товщині, вони ніколи не будуть рости інтенсивно, тим більше тут є велика вірогідність, що це прутик, і він закінчується квітковою брунькою, на якій ми отримуємо потім згодом урожай. Так, проріджую по довжині двохрічної частини, вертикальні викину. Теж по скелетній в дальнішому сильніші річні повикидав. Ну, нічого не вдієш, я її тут добре прорідив. От. Тепер далі. Ось такого плану гілка. Ну, можна обростаючи десь її аж отут. Вона завантажена кільчатками. Ось в цій частині переважно. Тому я її не буду обмежувати. А ця частина, на жаль, гола. Ну, хоч в цій частині, але отримуємо урожай. Все. Напрямок основної я виділив, он вона йде туди, але мало там обростаючих, ну що ми маємо, то маємо. Теж виділяємо вектор, визначаємося з вектором її, ну бажано ось так, щоб вона йшла. На цей річний приріст я її відвожу, так? І далі працюємо. Обростаюча вкорочуємо на кільчатку, вертикальну убираємо. Тепер дивимося сюди. Надто сильна в верхній частині, міняємо її, викидаю на шип. Такого плану в горизонтальній площині помірні гілки по силі росту обмежую на якісь утворення, на річні прирости. В середній частині оці вертикальні викидаємо. Такого плану гілка під основною находу я викину її, вона буде затінена. От, тобто, якщо ми виділяємо скелет, то гілки бажано розміщувати в горизонтальній площині. За таких умов вони добре освітлюються і на них формуються плоди високої якості. Так, ну і тут ще в нас є річний вертикаль. Обрізав я цю гілку. Тепер наступна ось. Ну, так, тут трошки. Ну, річну частину чуть-чуть прикоротимо, вона нормальний напрямок, тобто кут відходження має. Убираємо вертикальні по довжині основної гілки. Так, тут прикорочуємо на третину на якусь кільчатки. Ось ми бачимо, тут буде плодоношення. Дещо припіднята звідси гілка, обмежує її на утворення сучок, зовнішня брунька спляча, для того, щоб ми формували річні прирости, а згодом потім обростаючі плодові гілки. Ну, тут бачите, ось гілка ця і ця роздвоєння. Я відвожу ось на більш простір для неї кращий, тут краще освітлення з півдня. А ту частину убрав, яка... Тепер ось такого плану. Півскелетна гілка. Ну, дещо перетинається, я її так обмежую чуть-чуть. Тут ще сусіднє дерево залишилось від сусіднього дерева. Так, вернусь ще до цієї. Я вже бачу по ходу дещо
більше вже бачу, крона розкривається, тому там я упустив деякі моменти, я їх поправив. Тепер отут ось скелетна і ось гілка другого порядку, яка розміщена на сусідній. Поки що я проблем не бачу, вони сильно не перетинаються, водночас тут можна отримати ось на цій гілці якусь частину урожаю ми можемо отримати. Тобто якийсь урожай буде, але поки що, я думаю, на рік ще можна залишити, враховуючи, що ми вже значну кількість там повбирали гілок, то отут тільки я легенько пройдусь по ній. Все, вона достатньо загружена, бачите, помірними по силі росту, двохрічними гілочками, і на них кільчатки. Тут теж ось кільчаточки прості, там ми отримуємо урожай. Водночас ось тут є вертикальна річний приріст і двохрічна гілка. Я удалив їх. Все, нижній ярус ми пройшли, так? Ну, а тепер оцінимо далі. Розкривши трошки крону, ми побачили. Ми вже будемо краще орієнтувати, що робити згодом. Так, отут я ще бачу. Є переплетіння, ну, можливо, воно не, поки що нам і не завадить. Хай. То, що обростаючі накладаються десь на скелет, ну, нічого страшного. Головне, щоб там було добре освітлення. А коли ми зробимо верх, ну, давайте оцінимо верхню частину. Теж можна тут орієнтуватись на те, що будемо гілки розміщувати або ярусно, або без'ярусно. Але верху гілки ні в якому разі не повинні бути довші, ніж нижні скелетні, і товщі, ніж нижні скелетні. І кути їхні відходження повинні бути ще розлогіші відносно стовбура порівняно з нижніми. Це в ідеалі. От. Достатньо багато тут гілок є зараз. Ось одна, надто сильна, трошки гострий кут. Я, бачите, по ходу розмірковую і стараюсь вибрати оптимальний варіант, щоб, як кажуть, не нашкодити і отримати максимум з цього дерева. Подивимося, якщо ми залишимо ось цю гілку, ну, ярус наступний десь повинен за такої сили росту бути у дерев десь через 80 см, метр, от, але розміщення може бути мутовчано, тобто ось виходять так одна проти другої, а може в розкид. Оцінюю стан і буду думати зараз. Я не буду спішити, думаю, цю гілку не варто зараз викидати. Попробуємо розібратись по-іншому зараз. Так, залишу я цю, а що робити з цією? Зближено ось вектор цей. Вони практично близько. Я постараюсь її відвести. Он туди, на ту гілку. Вже прорядив. Хорошо. Добре. Тепер є ось такого плану гілка. Бачите, гострий кут. Коротити її десь нема ніякого сенсу, тому що визвемо сильний ріст, жировики, з ними треба буде щось робити, і це недоцільно. Я думаю, що краще її видалити, але видалю я її на короткий шип, для того, щоб на наступному році, в цьому році отримати річні приристи, в наступному році виділити потрібні з них, і потім через рік отримати урожай. Тепер ще одна ось вертикальна, бачите, теж вона. Тут я удаляю її такий на короткий шип. Нормальне розміщення, але зближено дещо. От, тому поки що я їх, ті дві гілки, не буду викидати, а викину, там явно проблемна. Є гілка теж під гострим кутом. Ось, я її викидаю. І ще є. В тому році там був нанесений шип, але ми не отримали належного результату. Отримали річний приріст, дуже міцний. Я знову її викину або на кільце зріжу, бо там аж два тих прирости, щоб не морочитись. Все, викинув. Ну, і ще прорідем у цій частині. Ось тут
без всякого сенсу було вкорочення річного приросту, надто високо, і він гострий кут. І ми отримали, бачите, небажані результати, надто міцний річний, залишати їх тут не можна. І рядом теж, ну такий. Тому я викидаю їх. Все, прорядили. Ну а тепер будемо конкретно різати ті гілки, які ми залишили. Ось сюди йде. Прикоротив її на якесь утворення, або навіть можу трошки і припідняти, щоб сюди трошки відкрити простір для освітлення. Тут важливо обмежитися дерево по висоті, а саме на тому рівні, де воно буде утримуватись вже пожиттєво. Все. Якщо враховувати силу росту таких дерев, десь обмежувати, крона повинна бути висотою десь... Висота крони, скажімо так, розміщення, рівень розміщення основних гілок. Метр, два, три, чотири основні гілки. Десь отут на цьому рівні ми обмежуємо висоту. Ось, переводимо на річний приріст і практично його не чіпаємо. Помірні річні, які більш-менш розлогі кути відходження мають, вони не конкурують з провідником, на який ми відвели. От, ми залишаємо. Але отакі вертикальні викидаємо один, другий і третій. Тут відводимо на помірний горизонтальний приріст. Все. І на цьому обрізка закінчена такого дерева.